Вітаю вас! Мене звати Олександр Пранкевич. Ви на YouTube-каналі «Література Плюс». На каналі, на якому ви зможете поспілкуватися, побачити на власні очі найкращих інтелектуалів, які творять літературу. Ви також можете стати співучасниками сучасного літературного процесу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я вітаю вас, дорогі друзі. Знову ми зустрічаємось в нашому циклі «Розмова з інтелектуалом». Нашим гостем сьогодні є Марко Роберт Стех, український, канадський літературознавець, письменник, культуртрейгер, можна сказати, творець кіно, автор багатьох п'єс. Тут колосальне, засновник і мистецький керівник авангардного театру, співзасновник новаторського журналу «Термінус», який виходив наприкінці другої половини 80-х років, він, який вплинув на весь андеграунд, продюсер фільму «Кисневий голод», продюсер «Лебединого озера», «Зона», режисер Юрій Ільєнко і багато-багато чого. Ми підготували дуже цікаву тему, але я хотів би нагадати, що ми з вами на моєму YouTube-каналі, який називається «Література Плюс», і що цей цикл програм ми присвячуємо пам'яті Віталія Кейса, у якого вчора був день народження, 24 листопада 1936 року. Сьогодні у нас 25 листопада 2021 року. І я хочу нагадати, що Віталій Кейс, літературознавець, критик, перекладач, він народився в українському місті Дружківка Донецької області. У 30-х роках його родина підпала під сталінські репресії. Під час Другої світової війни Віталій з батьками виїхав до Німеччини, де протягом кількох років родина мешкала в таборі для переміщених осіб під Гайдінау. У Сполучених Штатах Америки Віталій Кейс отримав вищу філологічну освіту і багато років викладав у Радгерському університеті. Він мав розмаїті наукові інтереси, це і класична англійська література, і модерна американська література, і порівняльні студії, і модернізм Нью-Йоркської групи, і українська література 1920-х років. І він також перекладав твори Блейка, Еліота, Ігнатова, Пайнса, Чосера. І вже протягом 90-х він викладав в Могилянській академії шекспірознавчий курс, у Слов'янському підінституті, який нині називається Донбаський державний педагогічний університет, він читав курс лекцій про літературу української еміграції. І згодом він передав цьому закладу гуманітарні видання, що склали фонд бібліотеки. І вже по смерті Віталія Кейса, його дружина, яка є спонсором нашої програми, пані Тетяна Кейс, філолог, книгознавець за освітою, передала книги з наукової бібліотеки чоловіка до Чорноморського національного університету імені Петра Могили та Українського міжуніверситетського шекспірського центру в Запоріжжі. І іменем Віталія Кейса названо Всеукраїнський шекспірівський конкурс студентських, дослідницьких і креативних проєктів у Запоріжжі, а також конкурс студентських наукових проєктів в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Отже, ми можемо перейти до нашої розмови, і так ми дійшли згоди, що назва буде така – «Комплементарне крило української літератури ХХ століття. Модерністична література української еміграції». Незвичайно цікава назва. Тут одразу у мене, як у людини, яка веде програми, яка вивчає літературу, виникла ціла низка запитань. І ми працюємо таким чином. Декілька
питання, які я підготував, ми їх обговорюємо, хвилин 40-45 говоримо, а потім публіка наша запитує нас, що їм цікаво якраз з тієї теми. І перше питання стосується цієї, ну, цього періоду, цього явища, яке називається модернізм. Завжди, коли з'являлися праці про модернізм, коли з'являвся модернізм, відбувалася модернізація української національної свідомості, відбувалося безліч різних процесів. І от як ви бачите, ну, це велике питання, звичайно, от хронологію хоча б українського модернізму, яке місце посідає в цьому українському модернізмі саме модернізм української іммігрантської літератури? Я розумію, що це колосальне складне питання, велике, але нам треба витворити якийсь контекст. Це колосальне питання не лише тому, що це великий обсяг матеріалу і так далі, але це також питання самих визначень, самих дефініцій. Що таке модернізм, скажімо, що таке авангард порівняно з модернізмом. Скажімо, ви, які працюєте в іспанській літературі, у вас, напевно, оці дефініції інакші, ніж я, який більше працює в англомовній, і ми вживаємо радше англійський, німецький термін бюргера, скажімо, де чітко розрізняється модернізм від авангарду, а Південь Європи мішає оці терміни, це майже це саме в паціолі, це майже одне і те ж саме, авангард і модернізм. Я, якщо дуже коротенько сказати про саму дефініцію, як я розумію модернізм, модернізм – це отой вид мистецтва, який… Скажімо, на відміну від авангарду, який авангард намагається нівелювати різницю між життям і мистецтвом. Тобто це є ця частина, яка вирішила, так скажімо, як футуристи, що мистецтво – це пережиток чогось, якоїсь давньої буржуазної епохи, а нове мистецтво має бути таким, що воно доступне всім, і воно має бути частиною життя кожної людини. І, скажімо, коли йшлося про сюрреалізм, це взагалі кожен момент життя людини – це твір мистецтва. Скажімо, в Елюара це було так, що він ранком прокидався, записував якийсь там вірш, виходив на вулицю, когось там зустрів, його це взяло в цей бік, і з цього він такий творив цілий мистецький світ. Це авангард. Модернізм – це набагато більш строго мистецький твір. Це якщо я би дуже так міг сказати коротенько, і в тому дусі, в якому, скажімо, модернізм розумів Ігор Костецький, чи він найбільш теоретик цього в українській еміграції цього часу, це оте мистецтво, яке абсолютно неможливо отримати з життєвого досвіду. Це творіння, яке, де людина є співтворцем чогось, чого до неї не було. Це тому це не реалізм, абсолютно неможливо тут вживати реалізм. Це не імітація природних процесів, це просто оцей таке творіння, воно дуже ексклюзивне, воно за принципом своїм дуже вимогливе до читача і так далі. Так що якщо подивитися на історію українського модернізму, в межах цієї даної теми, яку ми сьогодні маємо. Я не знаю, чи ви знаєте дуже цікавий текст саме Ігоря Костецького. Він, починаючи з 71 по 75 рік, видав два томи величезні, єдині в українській перекладацькій літературі, німецького поета-символіста Стефана Георге.
Це абсолютно феноменальні шикарні видання. Між іншими, вони незабаром це видання в новій редакції моїй вийде в Києві. Я думаю, що на березень вже будуть два томи готові. І там, між іншими, Костецький написав дуже велику передмову на 200 сторінок. І передмову з нагоди цього, що він писав про Георге, про питання митця саме модерніста, митця, який також творить легенду самого себе. Він його дуже сильно порівнював зі Сковородою в нашій традиції, а тоді пішов взагалі у опис його бачення історії українського модернізму. В нього цього модернізму в українській літературі дуже мало. Він для нього такою першою великою, таким першим великим модерністом, а на жаль, не повністю реалізованим в нашій літературі є Василь Стефаник. Це для нього є взагалі після Сковороди, другий такий цей творець, який міг був бути великим, міг був створити українську літературу на рівні світовому. Це так, можна на це дивитися по-іншому. Я не дивлюся аж так, як він так настільки вимогливо. Для мене Леся Українка безперечно модерністична драматургиня, не так поетка, драматургиня. Багато елементів модернізму є в західноукраїнських творців, скажімо, Осипа Тур'янського в цьому знаменитому романі «За межами болю». Але ясно, насправді, цей такий модернізм, а водночас і авангард, це починається в 20-х роках у нас. Насправді такий, я би сказав, такий повнокровний, який не вибачається за свою модерність, за свій модернізм. Як, скажімо, Майк Йоганссен чи Юрій Яновський, вони не, чи навіть Микола Хвильовий, там нема питань про це, чи вони модерністичні, чи ні. І, звісно, тоді, коли вже в Україні не можна було жодних модерністичних, буржуазно-націоналістичних стилів, лише один дозволений соцреалізм, єдині модерністичні течії справді розвивалися в еміграції. І там розвинулися дуже цікаві деякі елементи від цього, що символізм насправді, якщо не рахувати Тичини, то, можливо, і перший взагалі український символізм щойно аж на еміграції в Олега Зуєвського. А тоді експресіонізм дуже цікавий в Ігоря Костецького. Ема Андрієвська – це взагалі такий стиль, який я би назвав її андрієвськіїзмом. Це щось зовсім таке унікальне для неї самої. Ну і Юрій Косач – це так на межі. Він має в нього є досить багато елементів модерністичних, але це все ж таки дуже така солідна, доволі класична проза. Про поезію я не кажу. Ну і тоді після цього була і Нью-Йоркська група, яка суто позиціонувала себе як модерністська чи модерністична. Тут в мене трішки інакше галицьке слово, ніж це, що вживається, але там іншого змісту нема. Ми вже з вами домовилися, що фактично модерністичний – це одне слово, одне поняття. На цю тему справді можна би було говорити дуже-дуже багато. Я не знаю, наскільки ви би хотіли, щоб цю тему заходити. Я усвідомлюю, що це дуже-дуже-дуже таке велике питання, тому що якщо брати іспанську літературу, іспаномовну, да, тобто там є війни за модернізм, справжні війни. І ви вже фактично підійшли до другого питання, яке сформував для нашої розмови. От ви використовуєте надзвичайно цікаву метафору, бо для мене все ж таки це метафора, да? Комплементарне крило. Тобто, якщо крило, то очевидно є птах. Якщо одне крило, то можливо є ще одне крило. От і у птаха є тіло,
Я думаю, що тіло – це тіло української літератури. От, комплементарне, очевидно, те, яке доповнює. В цьому плані не могли б більше розтлумачити смисл цієї метафори? Тому що ну, я так передбачаю, що очевидно йдеться про те, що великою мірою в українській літературі через те, що був такий важкий такий досвід, та, радянський, то відбувається навіть перерва формування модернізму, тому що він почав формуватися, а потім настало щось. Так. Ви не могли б пояснити більше? Навіть я би сказав там більше, ніж тільки перерва з модернізмом. Там взагалі спроба зовсім зірвати тяглість української культури. Так що це, але можна перед тим, як я до цього дійду, я би хотів трішки, за вашим дозволом, далі і ширше почати щодо загальної цієї теми. В мене загалом уявлення таке, що так як в кожній екосистемі, так в кожній культурній екосистемі, в кожній літературній екосистемі, чим більша диверсифікація, чим більша різноманітність, тим краще, тим здоровіше для цілої системи. І для мене завжди оця, так би мовити, чи діаспорна, чи еміграційна література в кожній культурі надзвичайно важлива. В Україні чомусь, я думаю, що це є, на жаль, спадок радянських доктрин. Еміграційна література вважається як щось в кращому разі маргінальне, в гіршому разі це взагалі щось таке невідомо що. І це щойно останніми роками взагалі почало так трішки мінятися підхід до цієї теми. Трішки українці в Україні почали розуміти, що це їхня література, а не якась там собі, що якісь там люди за кордоном щось там написали, а ми мусимо в школі це вивчати і не знати чому. Я вважаю, що кожна культура стає повноцінною, коли вона може подивитися на себе ззовні. І в кожній повноцінній культурі завжди були оці творці, які чи писали, чи творили іззовні. Я часом це відбувалося через просто такі, ну так би мовити, з доброго життя, з цього, що справді в країні були всякі різні можливості для дуже сильного розвитку культури. Скажімо, якщо Поль Гоген рішає виїхати з Франції на Таїті і там створити зовсім новий стиль малярства, а тоді його привезти до Франції, і він неймовірно збагачує свою національну культуру. Без нього тоді Анрі Матіса не можна собі навіть уявити. І взагалі дуже багато з цього мистецтва. То це, так би мовити, так і з доброго життя, з вибору, цей підхід. Але найчастіше воно буває не аж так дуже з доброго життя. Скажімо, 19 століття і польська література, якої неможливо собі уявити без цього, що ця могутня еміграція, яка виїжджає до Парижа і там творить і Міцкевич і так далі, творить цю польську літературу, яка ну, могла творитися трішки під російським контролем і частково німецьким, і частково австрійським, але все ж таки не могла б стати собою. Це більшість ідеал цієї нової Польщі був створений там. Українці думають, що чомусь, що наша література не така, що ми так, що материкова література це більш-менш, що воно є, але воно справді не так. Якщо ми подивимося на нашого національного поета Тараса Шевченка, це поет діаспорний. Це принципово діаспорний поет. Це Тарас Шевченко став Тарасом Шевченком, тому що він сформувався як особистість в Петербурзі, столиці імперії. Ми би мали абсолютно інакшого національного поета, якщо він би залишився, скажімо, в Києві навіть. Але я навіть не кажу, якщо б він на своєму селі на Черкащині залишився, і ми би тоді мали абсолютно щось таке дуже народне, дуже таке в такому стилі, народне пісенне, і воно би ніколи не досягнуло цієї сили. Сила Шевченка саме із поєднання дуже могутнього
такої софістикованої міської культури із глибоконародною культурою. Тобто наша література саме і зародилася з цього, що геніальний поет зміг подивитися на історію, на свою країну і на історію своєї країни із боку зовсім, із принципового вигнання. В 20 столітті вигнання взагалі це надзвичайно поширене явище в багатьох культурах, спеціально в Східній Європі, але не лише. Інше питання – це колоніальні всі ці культури, які також творять на основі досвідів інших культур. Але українська культура вже після програші національно-визвольних змагань в 17-му до 21-го років вже починається величезна частина нашої культури саме на еміграції, але через 20-ті роки вона ще дуже сильно співпрацює з нашою культурою в цій радянській Україні, в цій фрагменті материка українського, так би мовити, етнічного. Але в 30-х воно зривається зовсім. Так, як бачите, ви сказали про перерву модернізму, це не лише модернізм. Модернізм там абсолютно зникає, абсолютно тотально зникає, але це спроба зовсім зірвати тяглість культурну. А якщо зірвати культурну тяглість, це було дуже-дуже свідоме і дуже сплановане рішення, і воно було майже успішне, і воно було неуспішним лише тому, і я, можливо, ви зі мною не погодитеся, але я скажу, лише тому, що саме було оце комплементарне крило, яке було в еміграції. Бо це не йдеться лише про це, що ці часом дуже великі творці, які були в еміграції, часом пересічні, часом зовсім слабкі, але вони могли творити цю культуру, яка чи цю літературу, яка в Україні абсолютно не могла була в жоден спосіб реалізувати себе. Не могла бути створена. Не лише це, вони своєю творчістю, кращою чи гіршою, вони продовжували всі ці традиції, які в Україні були абсолютно зірвані. Я думаю, що в Україні дуже багато людей зараз забуває, що шістдесятники, коли вони прийшли до своєї, так би мовити, до свого формування мистецького, вони абсолютно не знали нічого про спадщину 20-х років. Вони абсолютно не знали своєї модерністичної спадщини, вони мали Шевченка препарованого, вони мали Лесю Українку препарованого, Франка і так далі, і так далі. Там абсолютно про Йогансена, про Хвильового ніхто навіть не знав нічого. Це, що взагалі ця література збереглася в Україні, бо вона була масово нищена, було великою частиною зв'язане з тим, що вона була видана в еміграції. Вона була, ви, напевно, всі добре знаєте про антологію «Розстріляне відродження», яка абсолютно була таким, створенням такого канону 20-х років. Чи він повний, чи він не повний, найкращий, це вже інше питання, але на свій час це був канон. Я не знаю, чи ви знаєте, наскільки це видання, яке вийшло, між іншим, не в українському видавництві, але в польському видавництві. Це Інститут літератський в Парижі, це журнал «Культура». Видав а тоді сучасність видала ці такі малесенькі, маленьким друком, маленькі ці книжки. І вони, кожен свідомий український турист, якому дозволяли їхати в Україну, привозив ці речі і роздавав тут. Кожен з офіційної візити, чи це був Драч, чи це був Павличко, чи це був Микола Бажан, Бажанові не треба було вчитися цього, але він це дуже добре знав, отримували ці речі, і вони привозили це зі собою. Взагалі, друга причина, чому це не вдалося зірвати оцієї традиції. Якщо б Сталінові вдалося зірвати цю традицію, ми б сьогодні не мали української культури. Ми не мали української держави, ми б не мали української культури вже сьогодні. Це настільки, я вважаю, було
критичне питання. І друга річ, яка ще врятувала ситуацію, це оці люди, яких все ж таки не розстріляли, і які попри всі свої і конформізми, і всі свої складнощі, перенесли живу ланку цієї культури в 60-ті роки практично. І це з одного боку Довженко в Москві, який написав «Зачаровано десну», а з другого боку це Максим Рильський, який абсолютно був ключовою постаттю в цьому, що ця традиція перенеслася. Він перший почав писати поезію, яка вже була з елементами несоціалізму. Троянди Виноград, 57-й рік. Щойно після нього взагалі, і він був цей, який найбільший вплив на шістдесятників. Дочина, правда, вже там зник, він вже не зміг повернутися, але бажан досить сильно повернутися на початку 60-х. І це було, а були також і всі ці, які поверталися з таборів, які менш відомі, можливо, і в мистецтві, і в культурі. І це були ці люди, які дозволили в 60-х роках частковій українській літературі, бо в нас ще не змогла на повний діапазон розвинутися, але все ж таке частково повернутися. І це, що ми маємо і сьогодні. І я вважаю абсолютно, що це є великою мірою тому, що було оце комплементарне крило. Воно тому, що воно само собою існувало, воно вже мало свій надзвичайно сильний вплив. А навіть якщо абсолютна більшість людей в Україні не мало уявлення, що це все існує. Я читав, скажімо, листування Ігоря Костецького з Григорієм Кочурем, які вони листувалися переважно непрямо через Дмитра Паламарчука, який висилав Григорія Кочура листи ніби як свої власні. Але це були провідні інтелектуали свого часу, які обмінювалися досвідом, дуже технічним. Тут йшлося про переклад, про абсолютно тонкощі перекладу, про мову, про це, що саме абсолютно не можна було дискутувати в українській літературі, тому що мова взагалі мусила зійти на цей рівень такої імітації російської такої. Ці зв'язки були, і ці зв'язки були там, де вони надзвичайно важливі. Там, де вони вирішувалося майбутнє літературних творів. І коли сьогодні більшість українців не знає цієї літератури діаспорної, це ніяк не міняє факту, що вона, я вважаю, мала абсолютно ключове значення в цьому, що взагалі є сьогодні українська література. Що взагалі вона існує. А це комплементарне крило було важливе в цей критичний час, коли існування української літератури як такої висіло на волосинці в моєму уявленні. Якщо би залишився лише соцреалізм, ще, я би сказав, два-три десятиліття, воно би настільки вихолостило саму мову. Якщо ви подивитеся на, скажімо, на мову 60-х років, на мову інтелектуальних текстів 60-х років в Україні, це не інтелектуальні тексти. Це щось таке між політичним памфлетом, а якимсь там лекцією в університеті. Справжня інтелектуальна мова виробляється лише в еміграції. Це Костецький, чи Юрій Шевельов, Шерех. Це ще набагато кілька інших, які пишуть мовою, які можна назвати інтелектуальним дискурсом. На жаль, крім цього, скажімо, це починається в Україні щойно в ранніх текстах Стуса, де він починає справді говорити такою мовою, яка пробує осягнути якусь вищу ідею, яка... Бачите, для мене інтелектуальний дискурс – це коли словами намагається людина висловити думку, яка ще не оформлена.
яка ще не існує в словах, яка ще мусить себе знайти. А в українській літературі радянського періоду в більшості це мусило бути все, по-перше, зрозуміло, щоб цензор точно зрозумів і щоб не викреслив. Це мусило бути, щоб маси були більш-менш задоволені, що вони щось там з цього зрозуміли. Там не було можливості цього, щоб сама мова стала інтелектуальною. Тому я знаю від багатьох діячів літератури сучасної України 90-х років, що для них відкриття мови деяких з діаспорних письменників це було абсолютно просто таке, як би сказати, неймовірне відкриття. Тому що, скажімо, а спеціально, коли йшлося також часом про переклад, я знаю, що Юрій Андрухович, коли він переклав свого Гамлета українською, а щойно після цього побачив, як Костецький переклав, правда, не цілого Гамлета, а кілька сцен, він тоді зрозумів, він думав, що він робить модерністичний переклад Гамлета перший в українській літературі. Він зрозумів, що він навіть близько цього модернізму перекладу не є. Хоча його переклад дуже гарний, між іншим. Я тут не заперечую, тільки що деякі з тих речей були вже там зроблені, і для тих людей, які наближаються до цієї літератури, вони надзвичайно важливі. Це, що ця література не є загальновідомою, це вже сумний такий, я би сказав, показник загальної культурної ситуації, не лише в Україні, між іншим, загалом, коли читання, культура читання зникає, але в Україні особливо. Оці залишки стереотипів колоніальних, спершу імперсько-російських, пізніше радянських, з різними домішками і польських, і так далі, і так далі, вони, на жаль, залишаються дуже-дуже сильними. Українську літературу, українську культуру взагалі треба абсолютно тотально переосмислити. Вона зовсім невідома в Україні. Да, я якраз третє моє питання, я його не буду задавати, тому що ви фактично на нього відповіли. Воно стосувалося якраз спроби побудувати модель єдиної української літератури. А, тобто, ви вживаєте термін материковою. У мене більше такий вплив там англійською чи іспанською мовою, я називаю їх континентальними. Ну, в принципі, це зрозуміло. Да? Іммігрантська література, але діаспорна література, для мене, наприклад, це зовсім не зовсім тотожні поняття, тому що є ще література вигнання, імміграції, різні типи. І цей розрив, він був насправді колосальним. Я думаю, що, можливо, через вік більшість наших читачів, через те, що вони молоді, вони не розуміють деякі речі, коли відбувається така колосальна затримка. Письменники пишуть для своїх сучасників, а сучасники не можуть прочитати. І потім читають там якісь онуки або правнуки цих для людей, для кого це було написано. І мова не працює так, як вона мала б працювати в той час, коли... Наскільки це трагічна і фатальна історія, думаю, що ми повернемось до цього останнього, поставимо це питання останнім, але ви вибрали 4 письменники, я думаю, що їх набагато більше. Очевидно, Ігор Костецький, Юрій Косач, Емма Андієвська, і мені дуже подобалось частково В. Домонтович, Віктор Петров. Очевидно, це 4 парадигмальних постаті. Вони по-різному. Я думаю, що це не найважливіше в нашій розмові, тому що ми переходимо до власних письменників, до творчості.
Можливо, ми розпочнемо з того, що мене так здивувало, чому частково Ведомонтович, Віктор Петров, а потім, в принципі, в чому парадигмальність цих трьох постатей? Очевидно, вони окреслюють якісь шляхи розвитку літератури, пошуку мови. Я думаю, що це дуже важливо осмислити. А чому частково Ведомонтович, бо це не Віктор Петров, це його така одна іпостась. Петров – це перш за все науковець, який. А це неймовірна постать, абсолютно неймовірна постать, але чому я кажу, і дуже, дуже високої якості письменник, і надзвичайно ерудит науковець, неймовірна постать в цьому, що він як функціонер, наскільки ми знаємо, радянської НКВД-ської системи, як частина, як шпіон і як агент, в своїй творчості зробив більше, ніж всі ці дуже маса патріотів разом взята, які, тому що він і в науці, і в археології, і в етнографії, і в літературознавстві, і в багатьох ще чомусь створив речі, які абсолютно фундаментальні для української культури. В літературі створив новий, справді, такий канон для історичної прози, інтелектуальної прози взагалі. Я сказав частково, тому що я не знаю, наскільки я можу на 100% сказати, що я відчуваю, що це модернізм в усіх проявах його. Деякі є безперечно модерністичні тексти в нього. Знаю, я для мене, як людина, яка звикла читати західну літературу, це 100% модернізм. Так. То значить, я би не сказав на 100%, я все ж таки дівчинка з ведмедиком для мене не зовсім. Модернізм, з Романа Куліша чи Аліна Костомаров також. Це така дуже солідна історична проза, якої, на жаль, в українській літературі було дуже мало до нього. І він це творив. Безперечно, без ґрунту. Без ґрунту це я думаю, для нього його вершинний твір, як на мене. І це модернізм абсолютно без жодних питань. Так що це особистість, а це також дивовижна людина, тому що людина, як функціонер, в цей сам час в його писаннях я ніде не бачу соцреалізму взагалі. Єдиний соцреалізм, який я бачу в нього, це в тих доносах, в тих листах, де він доносив на своїх колег. Це він там справді за правилами жанру чудово це передає, оцей дух жанру, в якому він пише. Але в науковій чи в літературній творчості цього абсолютно в нього немає. А в нього, між іншим, дуже мало з цього, що я бачу тих донощицьких листів, набагато більше писали інші. Так, це... Зрозуміло, чому частково тут все, так. А от три інші постаті, так? Тобто Ігор Костецький... Чому я саме їх вибрав, а не інше? Тому що вони справді дуже... Дуже інакше. Вони це крило, яке справді там якнайдальше, би сказав, змогло досягнути. Були дуже великі інші письменники, скажімо, Бута Доса Смачка, який безперечно великого калібру письменник, був Василь Барка, який безперечно великого калібру, зокрема поет, перш за все, прозаїк. Я маю свої там більші сумніви щодо цього, але і були там, але це творці, які все ж таки залишилися набагато ближче оцієї, так би мовити, цього канону і соціалістичного, і цього канону, ну я сказав би так, материкового. І Косач, але особливо Костецький і Андрієвська, вони пішли найдалі від цього, що я взагалі знаю в українській літературі цього часу. Вони пішли не лише, і це не йдеться про те, що вони стали там західніми письменниками. Ні, вони дуже своєрідні. Та вони західні люди, безперечно, так як українці загалом в своїй основній масі і в своїй основній частині психології західні люди.
Але це зовсім не конче. Це жодна не імітація західнього. Скажімо, якщо ми говоримо про Юрія Костецького, все ж таки можна сказати, що перша абсурдистська драма, написана в будь-якій мові, це його твір 45-го року «Спокуси на Святого Антона». Є єдиний, жодного там Юнеско, Бекета, їх ще навіть не було, їх ще навіть не знали, вони там, мабуть, ледве вчилися щось там свої олівці струвати, щоб щось там написати. Вони ще були занадто молоді. Єдиний, який насправді міг би бути першим перед Костецьким, це Гомбровіч. І якщо взяти, що Івона принцеса Бургунда, це абсурдистська п'єса. Це велике питання. Вже шлюб, так, це абсурдистська п'єса, але це 47-й рік. А Івона, це, я думаю, 38-й. Так що, як можливо, і Гомбровіч, але в всякому разі це східноєвропейська взагалі візія. Це не це, що прийшли східноєвропейці і там навчилися від Заходу, як писати. Ні, вони навчили Захід, як писати. Навіть якщо Захід їх не читав. Це дуже дивна річ, як речі відбуваються. Між іншим, Костецький пише досить часто про цей факт, як в цей сам час розвиваються дуже подібні явища в різних культурах, не знаючи одне про одного, але через саму свою енергію вони на себе впливають. Я переконаний в цьому, що Костецький зі своїм просто абсолютно новаторським підходом до драми вплинув, тим більше, що він мав досить багато впливу, все ж таки і контакту з німецькомовними творцями цього часу, зокрема на пізнішого часу, але він зрештою на кінець свого життя писав німецькою, тому що не було в нього, радіоп'єси він писав німецькою, тому що не було в нього можливості українські радіоп'єси де-небудь на радіо ставити в театральному способі. Він це також людина, яка абсолютно створила новий тип прози в українській літературі, правда. На жаль, жоден з його романів не завершений. Вони один дуже вже майже завершений, але все ж таки не завершений. Головний твір його життя «Людина без чару» не завершений аж ніяк, він фрагментарний, залишений тільки в таких чернетках. І він також людина, яка вирішила в певний момент бути тим мостом між культурою України і культурою світу. В нього загалом була така ідея, що якщо Україна не знайде в собі місії для вселюдської місії, тоді Україна як нація не має права на існування. Якщо Україна лише хоче брати, а що мені там це подобається, що мені вигідно, що мені тут можна з цієї там отримати, тоді вона, за Костецьким, ця культура не має права на існування самобутнє, і вона сама себе вичерпає і знищить. І тому він пробував саме, він створив, скажімо, в 60-му році вийшла перший том його перекладів з Езри Паунда. Езра Паунд, коли він почав ці переклади, Езра Паунд ще був у в'язниці, у божевільній в Вашингтоні, як людина, яку визнали божевільною в більшості для цього, щоб його не розстріляти. За те, що він виявився колаборантом з Муссоліні. Але один з найбільших поетів взагалі сучасної доби. І коли Костецький встановив з ним зв'язок, і коли він видав перший том своїх перекладів, то це на цей час, в 60-му році, був найбільша збірка перекладів Езри Паунда на будь-яку мову світу. Він йшов попереду німців, попереду французів, попереду всіх інших. Тоді, після цього, він зрештою сам видав також і перший польський варіант перекладів з Паунда перед тим, як в Польщі що-небудь вони видали. Так що це людина, яка принципово хотіла йти попереду культурного процесу. І це, між іншими, цей
зараз воно двотомник, де він ніколи не зміг видати другу тому. Абсолютно жодної підтримки не отримав на це видання. Але зараз цей двотомник, виправлений, знову також вийде в Києві, в моїй редакції десь в березні місяці. Він раніше вже вийшов у 2018 році, але там з помилками версія була, зараз вона вийде така авторизована версія. Тоді Ема Андієвська, на мою думку, ну це взагалі, коли Ема Андієвська написала свою першу збірку поезії, видала свою першу збірку поезії, вона дуже маленька. Це просто таке, щоб собі щось мініскульне з дуже короткими віршиками нібито. То, по-перше, зразу перший відгукнувся Юро Касецький, який зразу назвав її генієм, коли вона мала 19 років, а Костецький не розкидався тим словом аж ніяк, ніколи. Він дуже-дуже прискіпливо ставився. Для нього взагалі в українській літературі генію майже не було, крім Сковороди Стефаника. І пізніше Йоганссен і Яновський. Але також сказали один з інших її критиків, Володимир Державин, сказав, що в 20 столітті лише одна інша збірка зразу показала себе таким голосом поета. І це було «Сонячні кларнети» Павла Тичини. Це були єдині два поети 20 століття українські, які абсолютно тотально нові, які абсолютно тотально сказали щось нове і неповторне. Я свого часу написав такий есей. Я загалом не пишу ніколи про поезію. Бо тому що я вважаю, що про це писати неможливо. І мої колеги, літературознавці, які все про поезію пишуть, дуже на мене ображуються, коли я кажу їм, що я цього, що вони там пишуть, не можу читати. А я спробував написати про поезію один есей, трішки зовсім спробував інше до цього підійти, і саме про Ему Андієвську. А він називається «Далекосхідні стежки до меж невимовного». І я пробую показати, наскільки Ема Андієвська в своїй поезії, в самій мові своїй поезії, але і в формі, і в структурі, і в світовідчутті, вона дуже близько далекосхідних, взагалі східньої, а в цей сам час вона дуже західня. Це щось таке, якщо є, як на мене, справжній міст, якщо Україна має бути мостом між Заходом і Сходом, якщо щось таке існує, цього дуже мало між далеким Сходом. У нас, знаєте, про Схід десь там в Середній Азії зупиняється. А ви говорите так, ні, про глобальність. Я маю на увазі Орієнт і Оксидент. Я маю на увазі оці два комплементарні крила людської цивілізації, так би мовити, так? Так що вона для мене єдина поки що українська письменниця, чи взагалі український письменник, творець, який справді є цією ланкою, це Ема Андієвська. Тому що писати собі на якісь там теми зі східних студій, навіть у стилі Агатангела Кримського, який геніальний знавець сходознавства, але який західна людина за своїм мисленням. Це треба розуміти по-іншому слова, це треба по-іншому граматику розуміти, це треба по-іншому взагалі бачити. Я дам вам такий приклад. Іншого мислення. Я розповім таку історію, про таку притчу, про війну, коли наступає монгольська армія на один із князів з китайських, і вона неймовірно набагато більша численно і так далі, восьмеро генералів цих китайських збирається на нараду, чи відступати, чи з малими силами пробувати атакувати цю велику армію. І вони врешті голосують,
про це, кожен голосують, кожен висловлює свою думку. Так що 3 за те, щоб атакувати, а 5 за те, щоб відступати. Ну, яке є рішення? Ну, очевидно, атакувати. Тому що 3 – це число єдності. Розумієте, це зовсім інакше розуміння принципів мислення, принципів реальності. Це коли людина західня, коли би було 8 західних генералів, вони би вирішили, що якщо 5 проти, то треба відступати, тому що 5 на свою думку вважають, що вони повинні відступити. 5 знають більше, ніж 3, тому що їх так більше. Але для китайця є щось більше, ніж їх 8. Яке вирішує, яке число справді погоджується, яке проти виступає. Тобто, така, так би мовити, дао чи доля якась. І ця доля вирішила, що 3 є за, а це число єдності, тобто треба йти за тим, а не за тим, що людина сама собі може видумати і здогадатися і знати. Тобто, це тут дуже-дуже маленький такий приклад чогось такого, але в Емми існує оце мислення на абсолютно на масі різних регістрів. Цього я не бачу в жодного іншого українського письменника, письменниці взагалі. Костецький, який він не геніальний, але він дуже, дуже специфічно західний, зі східноєвропейським, центральноєвропейським, він наполовину росіянин, наполовину українець, з вибору українцем він став, навіть не наполовину українець, бо його ця українська частина родини, це зовсім дуже стара така шляхетська родина, там литовського, польського дуже багато, так що може там української крові в ньому, там може одна четвертина, може і менше, але він дуже великий українець самого вибору, і це для нього взагалі ідея. Ідея для нього була в цьому, що єдина причина жити і творити для людини ХХ віку, на його думку, є це, щоб створити щось з нічого. Він, як українець, і в часи це, і це він пише в 39, ні, це він пише в 45-му році. На руїнах практично своєї держави, на руїнах зовсім, там просто знищеною голодомором народу, знищеною війною народу, він пише, що єдина для нього ціль в житті – це створити цю Україну, якої зараз нема. І він її може з нічого зробити. Він її може створити з нічого. І він хоче тим дати приклад для кожної людини, бо він вважає, що людина поставлена Богом на землю для цього не просто, щоб виконувати волю чиюсь, а щоб бути співтворцем. В нього була така спеціальна, майже така середньовічна формула. Він сказав, чи Бог може створити такий великий камінь, що сам не зможе його підняти. Він каже, точно так, і точно він це зробив, і він нас всіх потребує для цього, щоб йому допомогти. Але він може це потребувати лише від людини, яка є вільна, яка вибирає себе, яка вибирає, хто вона, і яка творить себе. Вона, людина спершу мусить себе створити, а тоді вона може творити взагалі літературу. Так що це, як бачите, в Україні материковій в цей час, за таке, ну, я думаю, що це би було бодай 15 років лагерів, правда, навіть щоб висловити такі поняття. Тобто такі речі могли творитися лише в еміграції. І я знаю, що як-не-як, хоча його читали дуже мало, але все ж таки його читали. Я знаю, що Бажан його читав. Вони зустрілися в Римі свого часу. І Бажан, хоча він також був агент, тоді він був на офіційній КГБ-ській, він був людина великої культури, і вони дуже швидко зрозуміли один одного. Вони дуже добре розумілися, особливо він близько був із Кочурем. Він мав досить багато впливу такого підпільного, під поверхнею на дуже важливих особистостей, які творили в Україні
щось, що без нього вони б не могли створити до якоїсь міри. І він без них також. Бо це мусило тоді бути. Він без них також не міг би деяких речей зробити. І тоді нарешті Косач, якщо я можу трішки завершити. Косач – це ще інше питання. Косач – це ця людина, яка в 84-му році, живучи бомжем на вулиці в Нью-Йорку, могла написати справжній український шляхетський роман. Він міг написати про свою родину роман «Сузір'я лебедя». Це про 14-й рік, про зникнення українського шляхетського роду. І він там, в нього тата, тета Лара, так далі, Лариса Косач і так далі. Він – ця людина, яка несла в собі, і він, між іншим, дуже часто сказав, йому стало надзвичайно важко, що він має в собі цей весь тягар драгоманівських, косачівських своєї традиції. Він – ця людина, яка могла написати про українську історію так, якби він там був. Не фізично, але просто своїм духом. Він це знав, він це практично з розмов своєї родини при поживі десь там, чи при обіді. Він з кожної деталі це знав. І причому це було абсолютно геніальний прозаїк. Це перше все, це комплементарне крило вже в 30-х роках, тому що він мусив виїхати, втік з Польщі тоді міжвоєнної, і більшість своїх перших творів написав в Парижі. І вони справді задали абсолютно новий тон українській історичній белетристиці. Він найкращий український белетрист, історичний белетрист усіх часів, як на мене, абсолютно найкращий. Єдиний, який міг би з ним зрівнятися рівнем таланту, це Валерій Шевчук, але Валерій Шевчук – це не історичний белетрист. Він філософський письменник, який вживає історію для цього, щоб передавати свої слова. Косач – справжній історичний белетрист. Це просто неймовірна проза. Це абсолютно неймовірна проза. Він, причому людина абсолютно, ну так як його називали, великої письменниці, негідний нащадок. Він людина, яка зі всіми можливими урядами, режимами співпрацювала, зі всіми секретними поліціями. Спочатку він націоналіст, за що він був в польській тюрмі, тоді він перейшов до комуністів вже в Польщі. Тоді, коли мусив тікати з Польщі, спершу знову пішов до Донцова, пішов, але його там не дуже прийняли. Тоді він пішов до Скоропадського, став генпанцем на всіх 100%. Тоді, коли вже повертався, почалася війна, і він повертався до Львова, то він працював в гітлерівській міністерстві пропаганди нацистській. Тоді вже після війни в таборах це трішки інакше, а тоді після цього він працював з КГБ і приїздив в Україну, його там видавали, це єдиний, який приїздив з цього грона. Його видавали, але видавали його найгірші речі. І ясно, він, якщо судити по тих цьому, що видали там в Україну, то це якийсь напівграфоман, коли в нього неймовірні просто твори. І в нього дуже такий модернізм, який, ну, зненацька людину захоплює. Деякі твори, скажімо, «День гніву» – це все ж таки, очевидно, експресіоністичний роман. Але якщо читати «Володарку Понтиди», то людина ніби читає нормальний роман, а тут раптом його зовсім десь кудись в інші сфери забирає. Точно в інші сфери. І ця людина прочитає це, і перше враження може бути таке, о, ніби такий авантюрний роман прочитала людина, але це зовсім не авантюрний роман, і зовсім не так все просто, набагато все складніше. Це знову ця література, яка не могла творитися в українському підсовєтському контексті, бо загребення мусив там сказати, що Богдан Хмельницький дуже-дуже задоволений стоїть. Як це він сказав про Переяславську Раду, що, ну, козаки, вже ми 5
років без государя живемо. Час нам до господаря звернутися. Ну, це треба було так загребельним описати. І нібито дуже цікавий роман, «Я Богдан» і так далі, і так далі. Але там завжди настільки такої... Вони часом гірші, ніж якщо відверта пропаганда, тому що вони також зненацька дуже захоплюють. Вони, людина читає це і сприймає це як нормально. Воно дуже таке, ну, підступне. Але у всякому разі. Так що про це я також міг би говорити дуже-дуже багато, але я вже, напевно, розговорився забагато, так що я завершу на цьому. Це надзвичайно цікаво, тому що дійсно це крок важлива. Наша розмова, вона ж, в принципі, не для нас з вами, правда? Вона більше для тих людей, яких нас буде слухати. І це пошук, в принципі, моделі історії української літератури. Ну, то ми ж питаємо себе, навіщо ми пишемо історію літератури? Я не знаю. От я теж займаюся там, чого я роблю в цьому світі. Да? Тобто, і це дуже важливо, тому що ваша модель, вона надзвичайно цікава, надзвичайно продуктивна. Я не хочу задавати останнє це своє питання, наскільки ці художні досягнення ну, реально засвоєні сучасною українською літературою, тому що ви, в принципі, відповіли. От той розрив в результаті тієї спроби просто розірвати цю традицію. Да? Тобто він має трагічні наслідки, на мій погляд, на сьогодні. Тому що, на жаль, ну, ці 3-4 художниці слова, яких ми згадали сьогодні, я думаю, що вони, ну, за великим рахунком прочитані дуже невеликою кількістю людей. І очевидно, якщо б люди це читали, то це для мене, в принципі, просто я йду з іншої літератури, я знаю, що коли відкриваються такі тексти, змінюється просто мова літератури, змінюється картина світу, змінюються принципи, прийоми мислення. От, я думаю, що наші учасники розмови, вони це зрозуміли. Я пропоную дати простір нашим слухачам, глядачам, щоб вони позадавали вам запитання, тому що ви дуже багато цікавих речей сказали. Як на мене, якщо б я був істориком української літератури, я, може, з вами тут і почав би дебати одразу. От, якісь речі вони, може, провокують. Колеги, я дуже прошу, будь ласка, піднімайте руки або пишіть в чат. Ми розпочинаємо ще один раунд нашої розмови. Ваше звернення, ваше запитання. Хто хотів би розпочати? Світлана, пані Світлана Підопригора, будь ласка, кажіть. Доброго вечора, пане Марку. І мені б хотілося почути ваші міркування щодо Зиновія Бережана. Він же дуже товаришував з Ігорем Костецьким, так, і у контексті от модернізму, як ви до цього можете його потрактувати? Дякую. Дуже дякую за це питання. Я жалію, що я не задав Зіновія Бережана. В принципі, я би мав би його, чи Зіновія Штокалка, бо це було справжнє його прізвище. В принципі, якщо говорити про модернізм еміграції, це абсолютно людина, якої не можна не згадати, але я його не ставив серед тих моїх чотирьох. Я, можливо, трішки замало сказав про Домонтовича, а я повинен би був ще трішки сказати, може трішки пізніше. Бережан, безперечно, дуже-дуже сильний, унікальний голос в літературі, але я не ставив його разом в цій самій категорії з іншими, тому що він не письменник, як такий. Він написав дуже мало, він написав в одному дуже коротенькому періоді свого життя під впливом Костецького, дуже-дуже-дуже сильним.
А він написав зовсім своє власне, але раз він переїхав до Америки, він лише займався бандурою. Він був, я для тих, що не знають, він був віртуоз-бандурист, насправді неймовірної віртуозерії. І він займався бандурою, він також був лікар, і він, між іншим, був дуже відомий в Нью-Йорку, в Бронкс, в такому бідній дільниці в Гарлемі, в Бронкс, тому що він задармо бідних лікував просто масами. І він там, ціла була про нього така легенда. А в українській середовищі легенди були з інших причин, не таких, так би мовити, благородних. А він богеміст був дуже сильний. Але я його не ставлю, тому що всі ці, яких я назвав раніше, вони дуже серйозно ставилися до своєї функції як письменників. Вони дуже до своєї покликання як письменників, вони написали багато. Емма неймовірно багато, при чому, що вона ще 10 тисяч картин величезних намалювала. А це, що написав Бережан, це те, що навіть не він сам врешті-решт Бережана як явище літератури створив Костецький. З самого початку і з самого кінця. Майже нічого, що Бережан написав, не було видане за життя Бережана. Це справді ця одна збірка 76-го року «За обрії ночі», що яка робить, ну, взагалі з'являє Бережана в контексті української літератури. Дуже-дуже-дуже цікава постать. Але при чому половина цієї книжки – це є есей Костецького про Бережана і про ці часи, але справді не про Бережана, а про щось таке, про оцей втрачену нагоду створити щось справді світове в літературній, в українській літературі. Він мав надію, що він з Бережаном і ще з кількома людьми створить справді, він сказав, що і тоді вперше за її історію в світовій літературі з'явилося поняття «література українська». Він мав, і справді, я думаю, що була така можливість. В час, коли з нічого Румун Іонеско ставав відомим письменником і так далі. Це чи інші менші, коли польська література після війни стала настільки сильною на Заході, це було можливо. Але на жаль, воно не сталося. І тому ця книжка про Бережана – це така одна величезна ностальгія Костецького. І вона так гарно читається через це, через цю ностальгію. Це справді цей такий світ, який зник. І це молода людина, яка померла дуже рано, Бережан. Він йому було там навіть 50, не було йому, коли він помер. І саме навіть із цього Костецький робить літературне явище. Тобто він і створив Бережана, і самого Бережана робить літературу в цьому виданні. Тому це також для мене дуже спеціальне. І в цьому Бережан спеціальний, бо він не надзвичайно талановитий в різних, а в цей сам час він тут просто як така тінь. Він тут як, я би сказав, тінь. Це Костецький із Бережана робить щось. Із тіні Бережана робить щось. Це також, це таке культурне явище, яке в Україні тоді також майже не було можливо здійснити. Оцей такий, міраж, така напівмістична творення особистостей. Це там все мало бути просто. Все мало бути так, щоб було. І хоча воно не завжди було просто, але все ж таки треба було вдавати, що воно просто. Дякую. Справді, тексти Бережана дуже цікаві, надзвичайно. Є питання в чаті,
Значить, Костецький. Ні, це чи Костецький це не була юніорська група, і Ема Андієвська її зараховують деякі до багато хто до юніорської групи. Вона заперечує дуже сильно. Там це не все так просто. Вона безперечно мала контакти з юніорською групою, коли вона спеціально, коли вона сама в Нью-Йорку жила. Але там після цього виник конфлікт досить сильний в 67-му році, зрештою, про Костецький в цьому також був замішаний. Справа була в цьому, що в 67-му році Костецький написав дві статті. Десь на початку 60-х КГБ почало шантажувати Костецького тим, що вони зроблять проблеми його батькові, який жив в Москві в цей час. І що вони пробували завербувати його так, як вони завербували Юрія Косача. І це дуже-дуже цікава історія з Костецьким щодо цього, тому що Костецький не як Косач. Він зразу, він дуже добре розумів, з ким він має справу, і він знав, наскільки це небезпечна річ. А Ігор Костецький під час війни захопився націоналізмом. Він взагалі російського, росіянин по батькові, насправді освічений в більшості в Москві, в Ленінграді, приїхав в Україну назад в 41-му році, відкрив для себе український націоналізм, прибрав прізвище своєї матері, відмовився від прізвища батька, став українцем. І він приєднався, на нього мав величезний вплив це, що називалося похідні групи ОУН. Ці, як він, між іншим, про це половину роману написав, на жаль, не завершений, геніальний роман, називається «Мертвих більше нема». Але і він приєднався до цієї, до ОУН в цей час, але дуже швидко було ясно і ОУНівцям, і йому, що він до цього абсолютно не надається, що він не може бути підпільником, він не може боротися. Він працював в газеті, і він був інтелектуалом, який ці речі. Але у всякому разі, в цей час він познайомився з таким дуже високо поставленим ОУНівським діячем, який називався Василь Мечник, це його псевдонім. Він Мудрик називався насправді. І коли сталося так, і він, цей Мечник опинився в Мюнхені, він був головою контррозвідки ОУН на Заході. І коли КГБ звернулося до Костецького, Костецький пішов до свого давнього приятеля Мечника і сказав, слухай, що таке відбувається зі мною. А цей сказав, слухай, ти іди зустрічайся з ними. Після кожної зустрічі ми будемо, я тобі буду казати, що ти маєш говорити. Ти після кожної зустрічі будеш мені казати, що воно і як воно йде. Якщо воно буде задалеко ходити, ми тебе витягнемо звідси. Так що він грав таку дуже дивну гру. А це було на ньому неймовірно важко. Він кілька років так грав цю гру із КГБ. В цей сам час він спробував написати деякі тексти, які інтелектуально дуже високого рівня, але мають оці ліві елементи про радянську. Він про Неруду, між іншим, написав дуже цей відомий текст, де він почав писати, оправдувати Івана Драча в цьому, що Іван Драч може бути українським патріотом, а водночас комуністом. Ясно, це була червона плахта для української націоналістичної діаспори, на нього напали, його викинули, заборонило його друкувати в сучасності, це між іншим сучасність. І за це, що Іван Кошелівець, який був дружний з Емою Андієвською, пропустив ці дві статті, він навіть їх замовив в Костецького, Кошелівця викинуло з праці, з цієї посади. Його дуже швидко взяли назад, але там було такий момент. І в між часі Емма, як дружина, дуже образилася на нью-йоркську групу, спеціально на Богдана Бойчука, що вони не стали на захист Шерівця, а так просто щось там бовкнули кілька слів, а нічого не. Справді, першим, який став на захист Костецького, був Іван Лисак-Рудницький, і це 3 роки після факту. Так що це така була історія. І від цього часу Емма каже, що вона з нью-йоркської групи нічого ніколи в житті не мала і не буде мати, і не могла мати, і так далі. Але справді вона набагато більш складна справа. Вона справді була перших своїх, я би сказав, 3 збірки, 4 збірки. Це все.
її дві збірки Нью-Йоркська група видала. А Костецький нічого не мав спільного, він старшого покоління, він на покоління старший. Це не це. Він мав дуже близький контакт з ним, він намагався втягнути і Богдана Бойчука, і він його трішки втягнув, і Юрія Тарнавського в свої перекладацькі різні проєкти. Але він досить, він з Бойчуком мав довге листування, я колись надрукував це все листування в кур'єрі Кривбасу, воно все доступне зараз. Так що можна побачити, наскільки там просто різниця рівнів. Інтелектуальних рівнів. Бойчук дуже важлива постать української діаспори, але він, ну, це не ця ліга, це зовсім не цей, якщо Костецький екстра-клас, то це може друга, третя там ліга, як це кажуть в футболі. Тому це воно так, це ні, Нью-Йоркська група, насправді Нью-Йоркська група це Богдан Бойчук, Юрій Тарнавський, Богдан Рубчак. На початку трішки Патриція Килина і Женя Васильківська, трішки далі Віра Вовк, ну і Емма проблематично. Колеги, ми з вами розмовляємо годину 15 хвилин. Це серйозна робота, тому як модератор я можу вам дозволити ще одне питання. Будь ласка, воно має бути таким вагомим. Хто хоче наважитися, задати таке запитання. Маю питання. Давайте. Добре. Марко, мене зацікавило це, що ти сказав про Шевченка як діаспорного письменника. Як ти виробив таку тезу? Як це дійшло до тебе? І як ти переконався про це? Ну, почалося із цього, що я можу сказати, я дуже-дуже рідко пишу негативні статті. Якщо мені щось не подобається, то я про це просто хочу не писати. Я не є з тих критиків, які люблять щось знайти і пізніше критикувати. Але одна з таких статей, коли мене вже справді мене зачепило досить сильно, це була стаття в журналі «Україна», відновленому десь на початку 2000-х років, про діаспорну літературу. І просто написано з такої рівня нерозуміння. Я пам'ятаю такий вислів, що ну що таке діаспорна література? Це кілька краплів ностальгії за ненькою Україною. Кілька краплинок ще там. І таке воно було таке складене. І я просто на це відгукнувся досить так гостро. Я не знаю, чи це жінка пізніше щось більше написала про це чи ні, я вже не слідкував, але це один єдиний випадок, коли я пам'ятаю, що я так справді гостро відгукнувся на щось, тому що це настільки, я думаю, шкідливий підхід, це настільки погано думати в цей спосіб, що воно ну просто вимагало цього від мене. І в цей час я просто більше хотів сказати про це питання колоніальної свідомості українців, для яких Петербург чи Москва – це своє, а Нью-Йорк – це якесь там чиєсь і там інше. Навіть якщо українець в Нью-Йорку пише українською мовою, а росіянин, який пише в Москві – це наш, практично, це наш. Це я дуже часто мав це. І я тоді просто написав про це, а що з Шевченком? Людина, яка практично все своє життя прожила за межами України, написала абсолютно більшість своїх речей за межами, але не лише це, сформувалася як особистість, сформувалася як інтелектуальна особистість в Петербурзі, не в Україні. І взагалі, і тоді я просто почав думати про це, наскільки Шевченко був би інакшим,
як я ж, наскільки я собі можу це уявити, якщо він би залишився. І то навіть не лише там на селі десь, бо там би ясно, щоби, що він би тільки писав народні такі, він би не, не навіть би, напевно, не дійшов і до причинної, але в найкращому випадку би залишився на причинній. Але якщо вже, але він би ніколи не написав Марії, він би ніколи не написав неофітів, псалмів Давидових, не написав би гайдамаків навіть. А навіть якщо він би в Києві залишився, це зовсім була б людина, яка дивиться на світ іншими очима. Це, що він жив в Петербурзі, і це, що він там все ж таки мав середовище українське, яке подібно як він, бачило Україну іззовні. Я думаю, що це була абсолютно ключова річ. Взагалі, українська література має такі елементи в минулому, не лише в Шевченка. Якщо ми дивимося на епоху бароко, якщо ми бачимо про це, що ну, такий найголосніший, можливо, полеміст цього часу Іван Вишенський, майже всі його твори були написані на Афоні, в Греції. Він їх писав назад в Україну зі своєї високої гори Монашої і всіх. Ну, і мені було дуже цікаво, що Дмитро Чижевський в своїй історії української літератури вважає Вишенського одним з найбільших українських письменників взагалі. Так він каже, як письменників. Не це, що він не писав романів, він писав тільки ці свої послання, але як він оперує мовою, як він оперує українською мовою. Так що це так, другий ще діаспорний. Я вважаю, що поки, так як я в цій критичній статті, яку я написав, поки Україна не зрозуміє якесь критичне число українських інтелектуалів, я знаю, що це не для всіх. Я знаю, що це взагалі література не для всіх. Поки критична кількість українських інтелектуалів не зрозуміє, наскільки критично важлива еміграційна чи діаспорна. І не лише це, бо ще є інша, є ще українська література за межами України. В Словаччині велика частина українців жила там на тих землях масу років, там була дуже цікава література в 20 столітті. Надзвичайно цікава література. В Україні вона абсолютно невідомо зовсім. В Польщі також було це автохтонна українська, звідки зрештою я походжу, це також там була менш цікава література, але все ж таки вона була. І це ще щось інше, бо це люди, які живуть на своїй землі, живуть на своїх, там, де вони народилися, спеціально в Словаччині, але пишуть українською мовою. Так що поки Україна не зрозуміє, що українські інтелектуали не зрозуміють, що це нас не менш важливо, а що без цього не можна. Абсолютно, що без цього українська література не відбулася б. То, ну, то українська культура залишиться, я перепрошую за таке провокативне вислів, залишиться тим, що вона є зараз, тобто культурою провінціональною. Перепрошую. Поки що. Причому я хочу позитивно з провінціональною культурою з деякими надзвичайно великими культурними особистостями і з позитивним, я би сказав, таким напрямом розвитку. Дякую вам. Я би підсумував таким, знаєте, формулою такою, яка в мене народилася. Там, для нас це вийти назовні, для того, щоб повернутися до себе. Абсолютно. І тоді ми навчимося літати. Тому що ваша розмова була, наша зустріч, ваша розмова, ваш текст, він, знаєте, іноді я думав, що ми зараз будемо літати, я буду тут літати в цьому зумі, хоча це дуже важко. От, тому що, правда, ми відчуваємо справжнє піднесення, коли слухаємо таку глибоку, глобальну, цікаву і абсолютно оригінальну, да,
концепцію української літератури і ширше, мабуть, просто літератури. Дякуємо вам і дуже дякую. При нагоді ми вас запрошуємо до міста Миколаєва, що на Чорному морі, відкритому світу. Дякую. Абсолютно, абсолютно. Дуже дякую за запрошення. Дуже радо приїхав би колись до Миколаєва і відвідав ваш університет. І надіюся, що це не наша остання зустріч. Дуже радо.